Тобто вже в два рази стресових ситуацій, чи в три, чи в п'ять, у незрячого більше. А в нього слабенький, нікудишній. У всіх нікудишній. Користуємося ми, це німецька і німецька така, американська є така. Позавчора. Я в Житомирі був, там, якщо ви чули, там дуже серйозно. Зараз цехи в нас не працюють, ми не виводимо на роботу, тому що це неможливо зробити. Це ж тільки минуло два дні від цього нападу. У нас немає де працювати зараз людям. Незряча людина не знає, де це відбувається. Тобто для неї кожен вибух – це в неї вдома. Вона не знає його розмір, що сталося, яким чином. Тобто цей стрес, він просто не можна оцінити його, сказати, що його можна пережити і без наслідків. У нас на сьогоднішній день ви можете поспілкуватися з любою незрячою людиною, ви побачите, що вони в дуже важкому стані. Дякую нашій Ані, вона приїхала.